Вітаю вас, дівчата, на моєму рукодільному каналі Волошкова нитка. І мене звати Олександра. І сьогоднішнє відео я знімаю для вас. Хотіла би поділитися сьогодні не тільки своїми процесами, якими я творила цього тижня, так, а й також щоднями я була в тому магазині рукоділля в Києві. А вже моє перше відео на YouTube-каналі було в серпні минулого року. Я знімала перше відео, як я була в магазині Моні, це на проспекті Григоренка, на Позняках в Києві. Але воно трошки таке сухувате, сирувате, не в тому форматі, як би мені хотілося. Тому я вирішила знову поїхати до цього магазину в Києві. Так, вибрала день, трошки розвіятися. І таке в мене, можна сказати, було побачення наодинці. І я приблизно 3-4 години провела там, в тому магазині, назнімала все, що мені сподобалось, назнімала вам новинок. Дуже багато класних новинок, красивих українських виробників. І, звісно, зробила певні покупочки. Як же тут буде без покупочок? Обов'язково, ви що? Я тішу, що у нас в Києві, особливо на лівому березі, є такі магазинчики, і є можливість туди поїхати. Зазвичай я весь цей час все замовляла в улюбленій мережці зі Львова, так, дещо в Лелітці теж. До речі, пригадалося мені, щодо київських таких рукодільних магазинів ще є Вишила на Подолі. Але я там останній раз була ще коли була вагітною Софією, це було літо 23-го року, так. Початок літа до 23-го року, і з тих пір я туди не заходила. Він теж такий затишний, компактний, маленький, в підвальчику. Дуже багато всього є, але якось мене туди не тягне. Не хочу робити антирекламу, все нормально, просто душа поки що туди не рветься. Отже, це поки що 2 таких рукодільних магазини я нарахувала в Києві. Хто знає більше, підкажіть, поділіться, напишіть в коментарях, які ще цікаві магазини рукоділля з вишивкою, з гачкуванням є в Києві. Ну, з гачкуванням, в'язанням ще є Candy Yarn. Туди я теж часто заїжджаю. Він теж на Подолі, на Тараса Шевченка, але поки що немає такої тяги мені туди поїхати. Минулий раз я була ще, так, щоб вам не збрехати, десь в минулому році я робила, так, в минулому році влітку, якраз в травні, рік назад, я робила закупи ниточок, гачкувати шалики. У мене ще один моточок лежить, чекає. Саме я ці шалики в'яжу влітку. Ось чекаю натхнення. Щось там відчуваю, що пробивається мені те натхнення, але поки що не беруся за це, тому що є багато вишивальних планів, багато вишивальних новинок, хотілок, і я хочу це все осягнути. Але все ж таки буду дивитися за своїм натхненням. Так, щось мене трошки занесло не в ту сторону, тому поговоримо зараз більш детально про Моню. Я ще раз кажу, хто знає, прошу вас, напишіть в коментарях, якщо ви знаєте ще якісь рукодільні магазинчики в Києві, так, поділіться, буду рада заїхати туди, зняти відео-відгук і зробити придбання, як же без них. І, знаєте, є такі примітивні магазини, такі, де зібраний весь китайський, можна так сказати, ширпотреб.
на жаль, там все стандартно, часто там є схемки на бісер з ненатуральних полотон. Ну, таке мені не подобається, це, я вважаю, минуле століття. Це трошки примітивно, не той рівень. Але все ж таки я інколи заходжу в такі магазини, можливо, щось знайду, але, на жаль, в таких магазинах нічого толкового немає. Тому не зраджую мережці львівській, Леліці інколи, давно вже в Леліці нічого такого не замовляла. Так, Candy Yard теж давно не була. Ну, ось побувала в Моні. І саме це включення, саме це відео я хочу присвятити прогулянці по магазину Моня. Незважаючи на те, що в мене перше відео на YouTube-каналі вже є, але воно сухувате, сирувате, не таке, можливо, цікаве, на мій погляд. Тому я вирішила ще раз засняти вам те, що я бачила своїми очима, на що я звернула увагу, на які новинки звернула увагу в магазині Моня. Познімала вам їх і хотіла би поділитися. Отже, запрошую вас на прогулянку-перегляд по магазину Моня в Києві на проспекті Григоренка, метро Позняки. Отже, не перемикайтесь, запрошую до перегляду.
Отже, ми тільки що з вами переглянули швиденько відео, де ми прогулюємося по магазину Моня. Ви могли бачити, що дуже багато українських виробників я засняла. І це принаймні те, що мені хотілося бачити, те, що я шукала. І я вирішила поділитися з вами, тому що знаю, багато дівчат теж люблять, вишивають такі набори, тому я думаю, що вам буде цікаво. Якщо не цікаво, просто прогорніть, пропустіть цей випуск, я нікого не змушую до перегляду, це за власним бажанням. Бачу, що багато новинок є в українських виробників, таких як Марічка, так, дуже мені воно останнім часом цей виробник запав в серце, стараюсь вишивати його. І дуже класні в них набори, красиві, соковиті, і тому гріх їх буде не купити, те ще такі смішні ціни. Ви все могли бачити самі, так, Телеартіс також була присутня, новиночки їхні, біскорнюшечки. Знаєте, я їх бачила в інтернеті, на сторінці Телеартіс і в мережці, але було дуже приємно їх пощупати і подивитися вживу. Для мене це теж дуже важливо. Я отримала величезну насолоду, помацавши, подивившись, роздивившись. Воно зовсім відрізняється від того, що ти бачиш на екрані. Так? І ще один виробник, теж зазначу, це Kingdom of Handmade, дизайнер Вікторія, якщо не помиляюся, якщо помиляюсь, поправте мене. Її відомі закладинки, і там ще новиночки пішли прянички. Так, хто любить, той вишиває. І дуже теж було класно подивитися відшиви, теж помацати, подивитися, як воно зроблено, як задник зроблений. Отже, я це все дуже-дуже люблю. Є новиночки, які я приберегла собі на осінь, якщо дівчата не розберуть їх, як гарячі пиріжки. Тому я купила те, що зараз. Те, що зараз я хочу, мрію і планую, буду вишивати. А я буду. Отже, в цьому відео, дівчата, буде лише, ви могли помітити, що була прогулянка, а це, так би мовити, перша частина. Зараз я з вами поділюся своїми просуваннями і одним фінішом, який я мала протягом цього тижня, обов'язково. Не можу не поділитися, і на екрані ви вже можете бачити на основній поличці, це те, що я просуваю зараз. Так, ми зараз розглянемо, а вже наступне відео, друга частина, буде те, що я придбала в магазині Моні. Воно буде дуже цікаве, і я впевнена, воно сподобається багатьом. Але, дівчата, не все одразу. Трошки будемо смакувати. Така невеличка в мене інтрига. Отже, давайте зараз я вам покажу, над чим я працювала цього тижня. Хто слідкує за мною в інстаграмі, то могли вже бачити, я ділилася постом і фотографією, що я завершила відшивати ось цю марочку від Зіни Крамер, Зайка Стіч, так, це лелеки. І я неодноразово казала, що я планую відшивати не 2 лелеченят, а 3, так як я, багатодітна мама, в мене 3 діток, і, доречно буде відшити саме 3. Це лелеки, це до сім'ї, так, і мені б хотілося мати саме 3. Отже, готова поділитися з вами відшивом. Так. Отже, дівчата, готова вам презентувати свою вишиту марочку, де вишиті 3 лелеченята. Так, я змінила лише, зараз я візьму, ви знаєте, весь час забуваю взяти ножиці, щоб показувати, щоб не тикати вам пальцями. Я змінила, зараз фокус наведу, змінила тут
було 25 на прев'ю, 24 на прев'ю, але я замінила на 25-й. Ну, я так подумала, що, можливо, це рік, чи я не знаю. Ну, я вирішила, нехай буде це роком 25-м, коли я відшивала цю марочку. Все як є, бачите. Так, і лише третє лелеченятко, воно, я вже казала, відшито за аналогією ось цього лівого лелеченяти, але в дзеркальному відображенні. Добре, що тут залишалося місце. Так, і доволі, мені здається, симпатично вийшло. Якщо прибрати ось це і залишити тільки марочку, ось так файненько виглядає сім'я лелек. Дуже-дуже мені подобається, прикрашає моє підвіконня з квітами. От, не можу натішитися цією марочкою. Дуже очікую, що Зіна презентує влітку щось новеньке, тому що це дуже така відпочивалочка, знаєте, між, як то кажуть, між основними процесами, між крапельками я вишила цих лелек. Бо основна робота, над якою я вже працюю другий чи навіть третій тиждень, це ось ця закладинка від Kingdom of Handmade. От. І вона ще досі не вишита, але у мене в ній багато просувань. Отже, зараз давайте переглянемо. І так, ось така закладинка в мене готова. Бачимо, що я досі не відшила хмарки. Там в одну нитку. Ну, це таке. І ось тут є пробіли в небі. Це теж я вважаю, що там дуже швидко все відіш'ється. Основна частина – це в мене гори і ось ця долина, вона вже зашита. Тут теж є деякі дірочки. Мені не вистачило ось цього кольору зеленого ялиночки. Я спитала дизайнерки, який номер, то знайду в себе і обов'язково дошью ось ці пробільчики. Ось тут вони є, і ось тут не вистачило мені. Ось тут. Це темно-зелений колір. А так, знаєте, вже вимальовується дуже гарна картинка. Мені подобається. І варто на цю закладинку дивитися здалеку. Тоді більш зрозуміліше, що то гори, що то долина, так. І вблизу у нас тюльпани і ще різні квіти. Ще залишилося мені відшити, я не знаю, тут, мабуть, відсотків 30, так, зашити низ, оце і тут з тюльпанами. Ну, поки що граюся. Кожен день потрошечки відшиваю. Не буду дуже углублятися в цю закладинку, ви можете бачити зараз все самі. Так, я вже думаю, що коли я її відшию, оформлю в фетр, зроблю окантовочку, вже тоді ми повністю поговоримо про мої враження, обов'язково про мої зауваження. Ви могли пам'ятати, в минулому відео я розказувала про ці зауваження, як я з ними справилась частково і буду ще справлятися, тому що тут ще не все. І взагалі моє враження від цієї закладинки вже ми обговоримо в наступному відео. Отже, так довгенько я мучаю цю марочку. Вона цікава, красива, але щось так довгенько мені вона шиється. Ну, нічого, не все за один раз. Отже, дівчата, давайте її красивенько ось тут поставимо, щоб прикрашала наш кадр. Адже ми не тільки вишиваємо, так, а і маємо естетичні кадри. Зараз спробую вам приблизити. Ось так. Намагаємося естетично знімати, так. Отже, це все. На цьому все відео. Що хотіла, показала, що хотіла, розказала. Я сподіваюся, що вам сподобалися фініші, процеси.
Я дуже вдячна дівчатам, які завжди коментують мої відео. Я стараюся відповідати якнайшвидше, адже зворотній зв'язок дуже важливий для мене. Я бачу, що подобається, що ні, що вас зачіпляє, що ні. Ну, це як живе спілкування, і зворотній зв'язок, він допомагає далі знімати, надихає, мотивує показувати вам. Ви знаєте, я отримую величезне задоволення від зйомок, від того, що я ділюся думками своїми рукодільними, вишивальними, адже ніхто з моїх близьких так не зрозуміє, як однодумці ви, дівчата, підписники, які теж в цій темі, які теж, як і я, відшивають схожі мотиви, схожі набори, розуміються в бекстічі, в розалках. Дівчат, ви мене зрозуміли, не буду сильно вглублятися, тому що я дуже вдячна вам за зворотній зв'язок. Прошу, продовжуйте писати коментарі, ставити вподобайки. Я дуже тішусь цьому, радію кожному з вас, кожному новому підписнику. Стараюсь теж сама так робити, коли знаходжу новий цікавий для себе аккаунт. Я сподіваюся, що мої відео цікаві для вас. Я стараюсь, як можу. Отже, дякую, дівчата, що були цей тиждень зі мною, що переглянули це відео, що прогулялися зі мною по магазині Моня. Обов'язково, якщо у вас є така можливість, загляніть у Моню, там багато чого цікавого. Підказка, дуже багато мілхілу, то його дуже обожнює. Отже, бажаю вам усіх мирного неба над головою, щоб ці вихідні пройшли продуктивно, щоб ми відпочили з вами від цих постійних обстрілів, особливо ті, які вночі і нещодавно були в Києві, в Харкові, так, в інших містах, Суми. Тому всім нам мирного неба над головою, натхнення обов'язково, бережіть себе і своїх близьких, до нових включень. Па-па, дівчатка!